Зловживання на мільйони доларів. Від початку повномасштабного вторгнення виробники і виконавці державних контрактів у сфері оборони намагалися вивести з бюджету країни 6 мільярдів гривень. Зловживання на таку суму виявили у Держаудитслужбі, повідомила очільниця відомства Алла Басалаєва. Виробники ж зброї з такими висновками не погоджуються. Зокрема, конструкторське бюро «Луч» вже двічі зверталося до уряду через дії Держаудитслужби. Їхнє обурення викликали висновки, які визнали порушенням включення прибутку до складу ціни на продукцію. Про юридичні тонкощі справи буду питати адвоката Станіслава Бориса. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю. Героям слава. Отже, тема зловживань. Можете розповісти детальніше, от як для простого громадянина, щоб було зрозуміло, в чому суть конфлікту? Дійсно, Державна аудиторська служба ДАСУ провела аудит, перевірку діяльності Міноборони за минулий рік, це 22-й рік. І з того, що ми бачимо, виявили ряд порушень, зокрема, в частині здійснення закупівель, прямих закупівель, без тендеру, саме на оборонний сектор. І в цих закупівлях Державна аудиторська служба побачила націнку. Зокрема, в чому тут насправді проблематика? Згідно постанови Кабінету міністрів 335 від 20 березня 2022 року, регламентовано, що такі закупівлі можливі, дійсно прямі, і в ціну цієї закупівлі можуть бути включені податки, збори, загальновиробничі, адміністративні витрати. Однак не зазначено про те, що може бути включено прибуток. І фактично ДАСУ виконує доволі таку машинальну функцію, можна сказати, бухгалтерську. Вони переглядають відповідні контракти, переглядають ціни цих контрактів. І в зв'язку із тим, що прямо в оцій постанові Кабінету міністрів не зазначено про можливість включення націнки, то вони і зазначили, що оця надлишкова вартість і може бути збитком. Але надалі ми зараз бачимо, що правоохоронні органи переводять перевірку, тому фактично констатувати чи показати, що є тут склад злочину чи немає, саме за правоохоронцями. А як це гальмує роботу самого КБ «Луч»? Ну, фактично, якщо правоохоронці не застосовують такого роду заходи забезпечення кримінального провадження, як то, наприклад, арешт рахунків, чи відсторонення від посади, то жодним чином на саму роботу поточну це не буде впливати. Однак слід розуміти, що досудове розслідування може тривати доволі довго. Правоохоронцям необхідно буде зібрати ще величезну кількість доказів з шляхом чи витребування, чи проведення обшуків. В подальшому також можливо допитати свідків. І основним документом в кримінальному провадженні, який вкаже, чи була надміркова надлишня ця ціна, це фінансово-економічна експертиза, яка, ну, наприклад, вона може тривати щонайменше місяці два. І все ж таки хотіла б уточнити, а як збираються докази? Це, як ви сказали, автоматично все робиться без обшуків, чи це якось практичній площині, це як виражається? Ну, фактично, правоохоронці мають певний комплекс можливостей для того, щоб зібрати необхідні докази. Або шляхом надсилання письмової вимоги про надання відповідних документів, які потрібні для перевірки, виклик свідків, проведення відповідних експертиз, ініціювання перевірок, в тому числі такої слідчої дії, як обшук. І за комплексом цих всіх слідчих дій вже правоохоронні органи зможуть прийняти рішення, чи вбачають вони тут склад злочину. Якщо будуть вбачати, то певним посадовим особам чи керівникам, відповідно, підрядників, може бути повідомлено про підозру. Тому це на сьогодні фактично на віддання правоохоронних органів. Пане Станіславе, я вам дякую, що так просто все ж таки нам пояснили суть справи. І дякую, що доєднувалися до нашого ефіру. Це був Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар».